Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас долучилися. І впродовж наступних 20 хвилин про важливі для України події дня сьогоднішнього, не тільки сьогоднішнього, будемо говорити з гостем нашої студії. Це Володимир Ар'єв, віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи, народний депутат, фракція Блоку Петра Порошенка у парламенті. Пане Володимире, ще раз доброго вечора. Добрий вечір. І дякую, що ви до нас прийшли. І перш ніж розпочати обговорювати таку важливу тему дня сьогоднішнього, та додамо трішки інформації, аби глядачі, хто, можливо, ще не знає, зорієнтувався в темі, про те, що в ніч на четвер, 1 лютого, тобто цієї ночі, у польському Сенаті відбулося голосування за зміни до закону про Інститут національної пам'яті, якими вводиться кримінальна відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів, а також за приписування польському народові нацистських злочинів. Раніше, 26 січня, Сейм Польщі, Нижня палата парламенту, вніс зміни до закону про Інститут національної пам'яті, який забороняє пропаганду тоталітарних ідеологій і визначає злочинною участь бандерівських націоналістів у знищенні єврейського населення та геноциду громадян міжвоєнної Польщі на території Волині та Східної Малопольщі, тобто Галичини. І згідно зі змінами порушників оновленого закону каратимуть грошовими штрафами або ув'язненнями до 3 років. І крім того, згаданий закон передбачає кримінальне переслідування тих, хто приписуватиме полякам злочини нацистів, зокрема вживатиме словосполучення «польські табори смерті». І аби цей закон набрав чинності, його ще має підписати президент Польщі Анджей Дуда. Поки що інформації про те, що він це зробив, немає. Пане Володимире, перше запитання, бо звучать з цього приводу різні думки. Все ж таки підпише президент Анджей Дуда цей закон чи накладе вето? І друге, чи має Україна якось категорично, зокрема український парламент, реагувати безпосередньо на такий закон з боку Польщі? Ну, я не Анджей Дуда, хоча б на його місці я не підписав. Особливо після, крім України, ж президент Порошенко чітко сказав, що ухвалений закон – це не в дусі партнерства, стратегічного партнерства, яке між двома країнами. Це раз. Але є досить жорстка реакція Ізраїлю, який відкликає посла з Варшави. Є реакція Державного департаменту США, а США – це один із найбільших партнерів Польщі, і навіть в часи конфлікту між Варшавою і Брюсселем через законодавство, яке ухвалив польський парламент під назвою судової реформи польської, американці все ж таки більш-менш були на стороні поляків. Але цей закон, очевидно, це перетин тої червоної лінії, яка спричинила таку реакцію. Тобто в силах Анджея Дуди не підписати, зважити всі за і проти, і очевидно, що не підписати. Але знову ж таки я не Анджей Дуда, хоча йому з дуже багатьох причин могло би бути це корисним, оскільки, ви знаєте, технологічний прийом, підняття ставок, а потім випуск пари. Да? Тобто він ветує і все. І тоді вже скандал навколо запровадження санкцій проти Варшави з Брюсселя, він виглядає вже, переходить в іншу з гарячої площини в таку, знаєте, як в стадію ремісії. В хронічну навіть, чи в хронічну стадію. Тому це вже є, будемо чекати реакції президента Польщі. Далі, щодо української сторони. Знаєте, якщо наші друзі хочуть вистрілити собі в ногу, да, то не означає, що ми це робити маємо те саме. Україна вже неодноразово, коли провокативні закони з польського боку ухвалюються, чи рішення, чи заяви, декларації, демонструє мудрість, оскільки ми пам'ятаємо все ж таки уроки історії, чим закінчилося протистояння України і Польщі, і як цим скористалася Московія. Спочатку знищила одну, а потім ковтнула іншу країну. Тому в даному разі я не думаю, що Варшава має діяти за принципом, а раптом пронесе. Ні, не пронесе. І з огляду на те, що Москва вже, очевидно, і всіма навчаннями, і вся інформація, яка говорить про те, що вони концентрують свої сили для великого театру бойових дій, тобто, очевидно, що вже багато експертів стверджують, що в Росії говорять про те, що до 23-го року не якщо буде війна, а коли буде війна. Тобто вони вже там в Росії розглядаються як
В принципі, доконаний факт. То послаблювати свої відносини з партнерами – це самогубство. Особливо театр військових дій буде йти там, де найменший спротив. Українська земля, вона вже показала, що вона може чинити спротив. Мало того, це буде найтяжча, напевно, прогулянка для російських, якщо так можна назвати, прогулянку для російських військ. Їх будуть тут чекати з кожного кута, тим більше кількість зброї на руках у населення. В Європі таких настроїв немає. Вони, в принципі, живуть зовсім в іншій парадигмі, вони забезпечені, вони бережуть своє заможне життя, і тому там спротиву насправді не буде. В даному разі, можливо, це там може здаватися тим, що це конспірологічна теорія, але про це говорять все більше і більше серйозних експертів. І тому сваритися з сусідами, проводити таку політику – це саме стріляти собі в ногу. То як буде реагувати безпосередньо український парламент, або як має реагувати? Ми розглядаємо питання зробити заяву виваженою мовою із закликом припинити нарешті використовувати минуле за рахунок майбутнього. Ну, але зрештою така заява сьогодні вже була і президента України, така заява була міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Тобто, чим оригінальним буде парламент наступного пленарного тижня? Оскільки це парламентський вимір, приймався закон в парламенті, я можу сказати, що навіть з правлячої партії далеко не всі підтримували цей закон, і він викликав достатньо гарячі дебати, і уряд, в тому числі Мін'юст польський, теж не зовсім підтримував цей закон, казав, що суперечливі багато позицій. Тому в даному разі ми будемо закликати до здорового глузду. І, власне, з приводу закликів до здорового глузду та Україні, можливо, не зовсім до здорового глузду і закликів, але відстоювати свою позицію та відстоювати свої права і тримати удар. Нашій делегації довелося, власне, минулого тижня в ПАРЄ, віце-президентом організації якої ви є. І, власне, ваша заява минулого тижня та одразу після певного голосування, що ви написали у себе у Фейсбук, про те, що у Раді Європи є внутрішня вказівка протидіяти Україні. Я безпосередньо зацитувала. І, власне, ви розповідали про те, що працівникам секретаріату безпосередньо розповідають про те, що не відбудеться індексація їхньої зарплати через позицію України, небажання йти на поступки. Тобто, що насправді відбувається? Давайте так. Рада Європи – це модель держави. Да? В ній є Комітет міністрів, Комітет міністрів як уряд, да? Парламентська асамблея, як парламент, да? Тут свій парламент, і Європейський суд з прав людини, це судова гілка влади, тобто є 3 гілки влади. Окремо ще існує Конгрес місцевих органів влади. Тому в даному разі це така модель великої держави. Керує Радою Європи зазвичай та країна, яка в цей час головує. Зараз головує Данія, тобто очолює Раду Європи, зараз Данія і в особі прем'єр-міністра цієї країни. Але є постійна діюча структура під назвою Секретаріат Ради Європи, яка от весь час працює, поки там делегати з'їжджаються, там урядовці, міністри, там вони ж не постійно там є. І це називається секретаріат. І генеральний секретар Ради Європи – це Турбін Ягланд, хто керує всім секретаріатом, зокрема в Раді Європи. Він вважає, що Україна стоїть зараз, фактично вважає, як ми розуміємо, що він вважає, що Україна стоїть на перетині, скажімо так, інтересів Ради Європи отримати фінансування, яким Росія шантажує Раду Європи, що не платить свої внески, і поверненням Росії до ПАРЄ, тому що саме це умова Росії для відновлення цього фінансування. Рада Європи страждає без фінансів, Росія хоче повернутися, і тут є Україна. В даному разі мене бентежить те, що є достатньо цинічний підхід. Не вимагати від Росії
виконання зобов'язань і багатьох резолюцій. В тому числі, до речі, ПАРЄ цієї сесії прийняла 2 резолюції, де вимагає від Росії виконувати свої обов'язки і вийти з Криму і з Донбасу. Але при цьому вони ведуть переговори в секретаріаті, чиновники Ради Європи ведуть переговори зовсім про інше. Не про ті цінності, на яких створювалася Рада Європи, а про фінанси. Не говорять про скорочення видатків, як робляться в таких випадках, а це 7% від загальної кількості. При цьому секретаріат Ради Європи споживає 65, 2/3 від загального бюджету. ПАРЄ – це, в принципі, зарплати, там, забезпечення всіх абсолютно працівників, в тому числі і суддів ЄСПЛ, всіх. Тому в даному разі ухвалена була схема, після того, як напряму завести Росію в 2018 році не вдалося, і завдяки спільній роботі нашої делегації з МЗС, і, зокрема, постпредством в Раді Європи, в тому числі підключався і президент України до цього, то нам вдалося переламати ситуацію і не допустити Росію вже у 2018 році. Тому вони зараз хочуть що зробити? Вони хочуть зробити, щоб змінити правила і процедури, щоб взагалі забрати можливість запровадження санкцій проти будь-кого. Тобто, якщо не вийшло прямим чином, знаєте, як у Висоцького, ти їх в двері, а не в окно. Вони вирішили забрати з правил, з процедури ту норму, яка заважає. Ну, знаєте, це все одно, що для того, щоб злочинець припинив бути злочинцем, треба його не покарати, а забрати з Кримінального кодексу статтю, яка визначає його злочинцем. Ось що зараз відбувається в Раді Європи. На жаль. Сенс існування цієї організації, яким чином це підриває авторитет цієї організації і наскільки впливовими, авторитетними можуть бути резолюції безпосередньо, які голосуються в цій організації, яка для того, аби існувати, для того, аби мати фінансове забезпечення для існування, йдеться там про 53 мільярди, якщо я не помиляюся. 53 мільйони євро. 55 мільйонів євро. Для того, аби існувати, ця організація, яка мала би стояти і боротися за цінності, йдеться безпосередньо про ціни. І для того, аби вижити, її потрібно повертати. Ви правильно сказали. Тобто, я так розумію, ці резолюції... Ви правильно сказали, або ціни, або цінності. Тому що в даному разі виходить, що існування Ради Європи заключається в тому, щоб всі отримували зарплати, а не в тому, щоб захищати права, свободи і, відповідно, верховенство права і демократію. Для чого ця організація була створена майже 60 років тому. Тому і в даному разі зараз йдеться саме про це. Якщо Рада Європи піде, зокрема парламентська асамблея, піде на шантаж Росії і забере з правил і процедур саме то, що зараз, для чого і був створений цей ад-хок, так званий комітет, те, що вимагає Росія, то тоді Рада Європи опиняється без рук і без зубів. Тому що саме парламентська асамблея Ради Європи. Бо це абсолютно знищує моніторингову процедуру, а це є фундамент і сила асамблеї. Тому що саме через моніторингову процедуру можливо запроваджувати ті санкції, які йдуть проти країн, які порушують. А так, якщо санкцій нема, порушуй скільки хочеш. Це була єдина така от м'язова система, і це є єдиною м'язовою системою Ради Європи. Саме моніторинговий комітет і можливість запровадження санкцій. Її відсутність означатиме лише те, що сама організація втрачає свій вплив, втрачає своє реноме і втрачає повагу через що вона це зробила. Тобто це іде руйнування цієї організації загалом. Багато хто це розуміє, багато хто вважає, що Росію треба мати on the board, як кажуть, на борту, але і щоб взагалі працювали всі 47 країн. Але як я напряму сказав про це в залі ПАРЄ. Проста математика тут не працює. І ПАРЄ – це не Міністерство фінансів. Якщо хтось зайде в порушення цінностей і принципів, то через це саме хтось обов'язково вийде. А можливо і не один.
Пане Володимире, та повертаючись вже безпосередньо до того, що відбувається в Україні, та теж багато речей відбуваються, які підривають і авторитет, зокрема український, та на фоні на міжнародній арені. Та і одна з таких новин, я хочу, щоб ми це з вами обговорили, про те, що міністр екології в уряді часів Януковича, власник газодобувної групи Борис Махалдінськ Микола Злочевський повернувся в Україну. Про це «Економічній правді» повідомило джерело на ринку. Далі цитата: приїхав до Києва на днях, уже провів кілька зустрічей, повідомило джерело. Я нагадаю, що Микола Злочевський виїхав з України в кінці 2014 року, після того, як отримав статус підозрюваного у незаконному збагаченні в справі, що розслідується Генеральною прокуратурою. У січні 15-го Генпрокуратура оголосила Злочевського у розшук. І раніше повідомлялося, що Злочевський зустрічався з нардепом від БПП паном Кононенко у Відні, що сам Кононенко пізніше спростовував. І, власне, після цієї зустрічі восени минулого року з сайту МВС була знята інформаційно-статистична картка про розшук Злочевського у зв'язку з відповідним запитом від ГПУ. Тобто маємо таку історію, маємо таку ситуацію. Тобто чиновник часів Януковича, міністр часів Януковича, зараз начебто вже всі про це забули, тепер він повернувся до України. Ви процитували економічну правду, а тепер я розповім, як воно є, насправді. Угу. Да? Ну, якщо вам відома ця історія, будь ласка, я розповім тепер реальну правду. Да? Угу. Справи проти Злочевського порушувала Генеральна прокуратура у 2015 році. Ярема ще тоді був генеральним прокурором. Далі в Україні створили таку структуру, організацію під назвою Національне антикорупційне бюро України і спеціальну антикорупційну прокуратуру. У грудні 2015 року справи проти Злочевського були, які передбачали, саме по яким він був в розшуку, а це перевищення службових повноважень, там було, здається, 5 справ, були передані в Національне антикорупційне бюро України. Одна справа, от як я знаю, що ключова, була закрита у серпні, 1 серпня 2017 року спеціальною антикорупційною прокуратурою. І ось я можу прочитати, що в ефірі 112 каналу заявив голова Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Справа проти Злочевського, там не одна справа була, ми залишили розслідувати антикорупційному бюро. Не дивлячись на те, що по справі мало зроблено, щоб остаточно сказати, що там є судова перспектива, треба провести певний обсяг роботи. Залишити справу НАБУ було моїм рішенням, оскільки часто, коли я зустрічаюся з нашими міжнародними партнерами, ставлять питання про законність зняття арешту в Лондоні з рахунків Злочевської і наскільки можливо було цього позбавитись, якби справа певним чином розслідувалась. Це він заявляв свого часу. Сьогодні, тобто у нас виходить, що намагаються спихнути це на Генеральну прокуратуру, хоча справа давно вже за єдиним реєстром справ впровадження перебувало в НАБУ. І от, до речі, дуже дуже цікавий момент. Да? НАБУ каже, що воно підтримують його західні партнери. А Бурізма, компанія, в якій був співзасновником і співвласником якого був Злочевський, його партнером був такий Хантер Байден, син віце-президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Про що свого часу, от я можу показати, у 2015 році, в грудні місяці, писала відома американська газета «Нью-Йорк Таймс». Вона написала велику статтю, да, це був достатньо велика стаття з приводу того, що Байден може бути пов'язаний з питаннями Джо Байдена і син, і справа проти українського олігарха. Тому в даному разі ми чітко розуміємо, що, до речі, є справи в НАБУ, які досі є відкриті проти Злочевського. Тому зараз, якщо затримувати Злочевського, то це має Національне антикорупційне бюро України. І я сподіваюся, що вони зроблять свою роботу. Перекидання м'яча, воно скидається. На жаль, немає вже в нас часу для того. Це не перекидання м'яча, це є факт. Це є факти чіткі, абсолютно чіткі і зафіксовані в усіх документах. Спасибі, пане Володимире, вам за цю розмову, за конструктив. Спасибі за ці факти, які ви навели. Я глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Володимир Айрев, віце-президент ПАРЄ, народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка у парламенті. Я ж побачуся
з вами вже завтра. Дякую, що ви під час цієї розмови були з нами і залишайтеся з АТR.